Опра Уінфрі втратила лідерство в рейтингу Forbes. Авторитетне видання склало перелік найбільш впливових знаменитостей 2014 року. Цього разу першість, яка кілька років поспіль належала телезіві, здобув Стівен Спілберг. Кінорежисер обійшов 6 тисяч конкурентів та отримав 47% голосів респондентів. Далі за Спілбергом у рейтингу розташувалася колишня переможниця – Опра Уінфрі. Щоб опинитися на першій сходинці, в шосте їй не вистачило прихильності всього 2% американців. Бронзу одержав творець «Зоряних воєн» Джордж Лукас. Експерти припускають, що цікавість громадськості до нього привернула новина про вихід 2015-го, 7-го епізоду фантастичної саги. До переліку найвпливовіших також увійшли актор Леонардо Ді Капріо, режисери Рон Ховард і Мартін Скорсезе та вокаліст рок-гурту U2 Боно. А от Леді Гага, котра 2013-го була другою в рейтингу, цього року втратила позиції. Співачка не потрапила навіть до першої десятки.